Яка вирішила показати, що він герой. Ти робиш картинку. Пан не шутить. Герой на Донбас. Там убивають молодих пацанів, а ти ходиш тут по Криму. На тебе потрібно туди поставити. Ти бреднувати. На Донбас. На Донбас. За тебе герой. На Донбас. Популізм. Їм на Донбас. На Донбас. Якщо ти герой, мордати, пузати. Знаєш, я знаю, я що сказав, мордати, пузати. Виграв для нещодавно. Він на Донбас. Поїду разом з тобою. Він на Донбас. Скільки разів був на Донбас? Ні разу, ні разу. Подивіться на цього мордатого героя. Та ти що? Вот от... Що? Що? Потом. Герой, то ти подонок. Бачите? Це замовлення. Яке замовлення? Замість того, щоб їхати на Донбас. Замість того, щоб допомагати нашим хлопцям. Подивіться, отакі вони ходять в вольтаті по Верховній Раді і руки піднімають. Ти як такий герой, піди п'єса поганяє. Поганяю, блядь. Я кажу, п'єса йди поганяй. Не давай на мене п'єса. П'єса йди поганяй. П'єса йди поганяй. Терористів йди поганяй. Терористів йди поганяй. А не Ляшка. Герой великий, я кажу, йди терористів ганяй. 93-й рік, ти ще ганяй. Йди терористів ганяй. Поясни людям, що ти ганяю. Ти ганяй терористів. Поганяю. І ганяю не набагато більше людей. Оце отакі мордаті, пузаті. Отакі. Ні разу не були на Донбасі. А він тільки знає, що він знає. Знає, знає. Таку знає. О, бачите, оце ви, шановні виборці, дивіться, кого ви обираєте. Шановні фронтівці, які голосували за цього мордоворота. От подивіться, як він висловлюється. А тебе точно не буде голосувати. Як він висловлюється, ти фронтівця. А ти скільки разів? Ти скільки разів? Гляньте, як він висловлюється. Попитайте, скільки разів він був на Донбасі. Багато. Він не герой, давити, душити наш пан. Навчився в комуністів. Мартинюк давив, тепер другий давий мордати. Слухай, ти. Іди на Донбас. На Донбас. Іди на Донбас. На Донбас. На Донбас. Іди на Донбас. Я тут.